У ранкових променях сонця фрегат берегової охорони США проходить повз Воронцовський маяк. Супроводжують його два українські буксири «Сфінкс» і «Кентавр», а також пошуково-рятувальне судно «Сапфір». Передували цьому спільні навчання з корветом морської охорони Григорій Короп'ятников в акваторії Чорного моря. Це невеличке, але дуже ефективне тренування, яке направлене на нашу взаємосумісність та набуття спроможності як військово-морських сил, так і нашої морської охорони разом працювати в морі. Цей візит я враховую як підтримку з боку наших партнерів, підтримку України, прагнення її до набуття їх спроможності до членства в НАТО. Під час тренування відпрацьовували спільне маневрування, а також училися відбивати повітряний напад. За навчанням пильно стежили два прикордонні сторожові кораблі ФСБ Росії, а трохи віддалено кружляв ще один – Чорноморського флоту РФ. За інформацією морської охорони, російські судна то оголошували вигадані координати закритих районів, вимагаючи залишити їх, то небезпечно маневрували і намагалися штучно звузити зону маневру для українського і американського кораблів. Утім, ані шторм, ані триколори провести тренування не завадили. Ми реалізуємо в першу чергу наш правоохоронний аспект щодо дотримання міжнародного права в відкритому морі, щодо спільної міжнародної співпраці на шляхах судноплавства, щодо забезпечення безпеки мореплавства, щодо забезпечення навігаційної безпеки. Третю добу ми працюємо спільно з нашими колегами. Це дуже було корисно, оскільки в різних умовах і погоди, і обстановки ми відпрацювали наші практичні дії. Нині ж американський фрегат пришвартувався в Одесі на морському вокзалі. США та Україна залишаються надійними та стабільними партнерами. Фрегат «Гамільтон» відвідав Одесу, і це символ партнерства двох держав та цілковитого визнання Сполученими Штатами свободи і незалежності України. Ми продовжуватимемо нашу підтримку і надалі, зокрема, проводитимемо тренування. Слава Україні! Анонсували і додаткову фінансову допомогу, окрім коштів, виділених Конгресом США. Ми анонсуємо нову фінансову допомогу – $125 мільйонів. Це кошти на тренування та спеціальне обладнання. Ми цілковито визнаємо суверенітет країни, зокрема Криму. Хочемо підтвердити, що Київ на правильному шляху та готовий відбивати атаку з боку агресора. Питання безпеки та процвітання є пріоритетним не лише для регіону, а й світу. Корабель берегової охорони США до України зайшов уперше. Фрегат оснащений гарматами, кулеметами, системами ближнього бою та радіолокаційним обладнанням. Розташовані на «Гамільтоні» також вертоліт «Дельфін» та декілька безпілотних апаратів. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5-й канал.